Ні, я б слово фіктивно не сказала. А ти все, Отак. Бачиш? Отак. Тут ти заробиш ще. Is it okay to have like one square open? No? Not even one square a little bit? Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава вам! Україна! Понад усе! Волонтерському роду нема переводу! Ще хвилиночка уваги, і ви зрозуміли, нашому Максиму сьогодні день народження. Максимові насправді, я вважаю, дуже такий прекрасний, хороший вік, юний, молодий. Але крім того, Максим у нас найстарший координатор в Байкорохувах. Вітаємо, бажаємо здійснення всіх абсолютно твоїх мрій, і великих, і малих, і таких, що прям вау-вау-вау, космічних. Хай буде все в житті прекрасно. Та тобі маленький подарунок для народження. Дуже дякую і йдіть їсти торт. Не гайда. Всім дуже дякую. Зараз буде. Зараз буде.